Юрій Кирилович, продовжуємо наш прямий ефір з вами, тому що ви основний докладач. І ми продовжуємо тему, на якій зупинились ми з депутатом Верховної Ради Василевською-Смаглюк. Я ще раз нагадаю, Сергій Карнаух прислав звернення до матері і доньки з просьбою, щоб йому внесли в список на обмін. Виглядає він не дуже, скажімо, там 20 секунд всього. І він звертається і до вас, і до Смаглюк. Я Смаглюк вже передали, щоб ми займалися його визволенням. Там ще у нас є Едуард Дмитрієв є. Його судьба зовсім не... Карнауха ми побачили. Ми справді маємо займатися всіми, абсолютно всіми. І як тільки маємо якусь інформацію, включаємось в повноцінному режимі, як ми це робили і робимо з нашими нацгвардійцями, ТРОшниками, на всіх рівнях, на всіх майданчиках, де є можливість Ольги Михайлівни, вона включається, де є в мене міжнародні майданчики, включаюсь я, тому обов'язково ми маємо додати всіх наших бійців, які сьогодні в полоні ворожому, щоб їх повернути до їх родин, звичайно. Тут навіть не обговорюється. Дякую. Я родичам передаю, що мер нашого міста і депутат Верховної Ради отримують цю запис, я їм обов'язково передам. А далі запитання, не дуже багато. Мабуть, то, що ми з вами зустрічаємося практично щонеділю, тому і запитань не так багато. Але є, запитання є. І давайте скажемо нашим глядачам, що навіть ті, які ми сьогодні, можливо, десь не прочитали або не встигнемо, на всі питання ми дамо відповідь. Ми програму «Запитай у мера» нікуди не прибираємо, ми її продовжуємо і будемо ще й долучати фахівців, якщо буде в цьому необхідність. Да. Наступне запитання. Шановна команда, це дуже гарно, що ви роботаєте командою, але хоча б за 2-3 дні раніше, щоб сповістити, чи вам так краще б і нам було спілкуватися, люди б змогли нормально підготуватися до цього заходу заздалегідь. Я, чесно кажучи, не знаю, як треба було б готуватись до цього заходу заздалегідь. В інтернеті, мабуть, щось подивитися. Можливо. Я думаю, що навпаки, після звіту більше питань має виникати, і ми готові будемо на них відповідати. Ми планували цей ефір ще на минулому тижні. Олександр Олексійович може це підтвердити, але, на жаль, ваш міський голова така сама людина, як і всі інші, і підхопив вірус, захворів, ще має трошки залишки цієї хвороби, але вже почуваюся добре для того, щоб провести звіт. Тому, вибачте, що так, дуже, дуже все динамічно і в онлайні. І я думаю, що ми, звичайно, після перемоги, звичайно, після того, як війну завершимо, переможемо, ми маємо відновити. У нас був класний проект «Мандрівний квартал», коли ми ходили по дворам і людям розказували, які проекти реалізуємо, що в місті цікаво, слухали їх питання. Тобто на цей прямий контакт ми маємо повернутися обов'язково. Цей ефір був такий, треба вже проводити. Далі тягнути немає. Тому і декілька днів, ще раз повторюю, не знаю, до чого треба було підготуватись, але на всі питання готові відповідати, всією командою працюємо. Задавайте ваші питання. Да. Наступне питання. У соцмережах дуже часто можна зустріти інформацію про можливі вибори в різних рівнях. Кажуть, що влада моніторить питання для себе. Як ви вважаєте, чи зараз на час проводити перевибори? Я не знаю, мабуть, ні. Ви знаєте, я дивлюсь на це все, як на якесь божевілля. Да. Відверто, друзі, давайте виграємо війну. Все дуже непросто. У нас ще попереду дуже багато роботи. Наші хлопці дуже важкою ціною тримають оборону, і ця перемога буде дуже важка. Таке враження, що ми вже перемогли і починаємо щось ділити в ближчому часі. Просто не бачу їх. Мені здається, жодного сенсу їх проводити найближчим часом немає. Давайте виграємо війну, почнемо відбудову, а далі вже доберемось до політики, виборів. Мені здається, що найбільше, що нам загрожує і в чому ми можемо програти, це в політиці. Треба прибрати цю політику як з місцевого рівня, так і з державного рівня. Війна в країні. Війну треба виграти. Потім все інше. Хтось підгріває, і мешкання справ в соцмережах з'являються. Я тому і кажу, я просто в шоці від того, що відбувається в інформаційному просторі, це треба припиняти. Я категоричний противник будь-яких виборів зараз взагалі розглядати.
і деякі телеканали теж мусують всякі наших кращих і так далі. Ладно, все, зняли. Чи є у місті організація, що обслуговує тротуарне освітлення? Чи укомплектована організація персоналом? Якщо ні, то чому? Організація, яка обслуговує тротуарне, як ми називаємо, або торшерне освітлення, та ж сама, яка обслуговує і зовнішнє освітлення доріг. Це наше комунальне підприємство електромережі. В них також невеликий штат працівників, військовий стан, воєнний стан, вибачаюсь, і мобілізація. Ми маємо декілька людей в Збройних силах України, тому людей не вистачає. І роздути штат суттєво ми не можемо. Крім того, ми довгий період часу не мали зовнішнього освітлення, тому спокійно до цього відносимо. Зараз ми поступово відновлюємо його, маючи розуміння, що немає обмежень в енергосистемі країни, і будемо нарощувати потенціал, можливо, залучати інші організації, підрядні організації, для того, щоб швидше цей процес пройти і прийти вже до звичайної нормальної експлуатації. Так, справді, дефіцит кадрів сьогодні є в практично в усіх комунальних підприємствах через війну і через те, що є конкуренція і Чорнобильська АЕС, і Атомремонтсервіс. Вони забирають таких фахівців, і це об'єктивно зрозуміло, конкурувати по заробітній платі тут вкрай важко, вкрай важко. Тому так, ця проблема є з кадрами, кадрів не вистачає на зовнішньому освітленні, але ми бачимо ще одну, до речі, перспективу. Давайте витратимо ще хвилину часу. Да. Ми рухаємось активно по шляху санації нашого підприємства УЖКГ, і одним із пунктів санації є передача електромереж, силових електромереж з електроцехом, як нове підприємство. І тоді це буде набагато потужніша команда, яка буде і силові мережі обслуговувати, і зовнішнє освітлення. І тоді персоналу точно буде вистачати, ще й ресурс там є за спільне використання мереж від обленерго, тому і фінансова складова там буде набагато краще. Але до цього треба дойти, ми вже не перший рік цим займаємось, щоб організувати справді потужне підприємство. Сьогодні воно таке, воно з обмеженою кількістю персоналу, ще й якого не вистачає. А під вопрос, під питання, з якої причини вимкнули вуличне та тротуарне освітлення? Причому не тільки у нас, в Чернігові, в Києві. Вимкнули. Тому що енергосистема України сьогодні не дає обмежень на використання електроенергії, а зовнішнє освітлення – це, в першу чергу, безпекова складова. Ми ці всі речі узгодили з військовою адміністрацією, маємо прямий дозвіл, да, все, всі міста включають зовнішнє освітлення. Славутичі, воно працює до комендантської години, мені здається, це об'єктивно. Пізніше немає сенсу його витрачати і ресурси, і, вибачте, шастати по вулицях. Комендантська година, сидимо вдома, зовнішнє освітлення не потрібно. А мешканці Рижського кварталу, чому у них нема? Дочекайтесь, буде поступово включаємо. Довгий період часу системи не працювали, їх треба переналаштувати. Ми вже торкнулися з вами питання персоналу, якого не вистачає. І я б хотів, щоб так раз і все включилося. А бажано з комп'ютера мишечкою класно, і все працює. І ми до цієї системи прагнемо, щоб вона була керована вже інтелектуально, щоб вона працювала по-іншому. Є ці проекти, є ці плани, але це після війни. Чи є у місті будинки, в яких регулювання температури теплоносія відбувається при допомозі датчика температури навколишнього повітря? І чи можливо такі датчики встановити в регулюючу апаратуру кожного будинку? Встановити можливо, але не забуваємо, що це наші будинки, і ми маємо про це продбати. Це може зробити і керуюча компанія, якщо населення, люди, мешканці скажуть, що да, витрачайте наші гроші саме на це, і це буде вдалий проєкт. Чи є такі будинки? Ну, відверто, в мене немає інформації, яка б це підтверджувала. В нас давно-давно був проєкт по дружбі народів, але, на жаль, ну, знову ж кадрова проблема. Людина, яка мала його реалізовувати, була не дуже молода і померла, і так і не запустили цей проєкт. Хоча він дуже правильний. Він дуже правильний. Потенціал регулювання в наших будинках достатньо високий. Сьогодні ми маємо 1620 гривень за гігакалорію, бо є різниця в тарифах. Але ми маємо розуміти, що закінчиться війна, пройде певний перехідний період,
і точно тарифи будуть зростати. Ну, це об'єктивно і це треба розуміти. І єдине, що ми можемо зробити, щоб зменшити навантаження на свої гаманці, це зменшити споживання кількості гігакалорій. І тоді абсолютно в нагоді це все стане. Я знаю будинки, в яких вручну регулюються. Да, такі є. Я особисто такий мешканець, який... Я під'їзд регулюю, закриваю, коли дуже вже спекотно на вулиці, відкриваю, коли холодно. Ну, така моя доля, я відповідаю за це в своєму під'їзді. В нас якраз так облаштована система теплопостачання, що під'їзд на окремому лічильнику. Знаю тих, хто регулює по будинкам. Дуже невдячна робота, бо завжди є ті, кому холодно, кому спекотно. Електроніка знімає ці питання. Ну так, електроніка відпрацювала. На вулиці тепліше, да. Прикрили, холодніше, відкрили. Абсолютно доречне питання, і ми маємо цю систему реалізовувати в Славутичі, як тільки буде ця можливість. Сьогодні, на жаль, ми навіть бюджетні кошти на це витрачати не можемо через оборону. Ну, тут питання складне, тому що є сибіряки, яким кажеться, що жарко вже, а декому кажеться, що хотіло б, щоб ще погоріли. Ціна на електроенергію для населення буде зростати з квітня, ваш прогноз? До кінця березня вона зафіксована. Ці диспути в уряді йдуть про те, що, можливо, треба переглядати ціну на електроенергію для населення, робити її диференційованою в залежності від доходів домогосподарств. Не знаю, як це може бути реалізовано, відверто скажу, але ми розуміємо, що якщо сьогодні комерція, да, юридичні особи платять ціну до 7 гривень за кіловат, а ми маємо гривню 68, яка там більше мінімального ліміту за кіловат, ще й вночі 50% оплати, то зрозуміло, що ця ціна не є об'єктивною точно. Вона компенсується за рахунок генерації іншої, вона компенсується за рахунок дотації з держави. І питання перегляду вартості електроенергії, воно є. Воно є. Чи буде воно змінено з 1 квітня? Ну, мій прогноз, що з 1 квітня – ні. Ні. Але це мій прогноз, я можу і помилятись, тому це лише мій особистий прогноз. Я думаю, що ця зміна відбудеться далі, тому що механізм, який би диференціював тариф для населення в залежності від доходів домогосподарств, це дуже важко організувати, це дуже важка модель, непроста модель, тому з нею треба буде попрацювати. Тому мій прогноз, що з 1 квітня не зміниться, але те, що нас очікує підняття ціни на кіловат електроенергії в наших домогосподарствах, в цьому я абсолютно переконаний. Питання до Фомічева, до Смаглюк. Ну, на жаль, не бачив цього питання. Чи був Славутич окупований? Якщо ні, то що було 26 березня по 1 квітня? Екстрем-екскурсія бійців Росії зі зброєю і який статус вбитих наших героїв тероборони? Славутич був окупований, відповідно до постанови Кабміну, три дні. Я не помиляюсь, ми були в окупації. Статус наших героїв, вони в нас воїни ДФТГ. Ми це зафіксували документально. Є зміни певні в законодавстві по відношенню саме до добровільчих формувань територіальної оборони, тому що тут була певна несправедливість, якщо людина мобілізована і в Збройних силах, це одні соціальні гарантії. А якщо така сама людина з такою самою зброєю захищає, да, є вже виправлення певні. Тому ми активно працюємо, займаємося спільно із командиром нашим добровільчого формування, із народною депутаткою для того, щоб соціальні гарантії для сімей наших загиблих і для сімей наших військовополонених ТРО, учасників ТРО, а ми вважаємо їх саме такими, теж були всі гарантовані. Тому працюємо з цим питанням. А ми їх вважаємо воїнами територіальної оборони, які мають отримати повний соціальний захист. А що таке відрефлексований рік? Що минув? Ви так і казали, мабуть. Це було в моєму пості про те, що буде звіт. Відрефлексувати рік – це означає там прожити його ще раз коротко і зробити висновки. Да? Ну, вибачте за це модне слово, за цей тренд певний.
Мабуть, це направлено було більше на молоде покоління, щоб їх також підтягнути до нашого ефіру, залучити до певного діалогу. Да, це моя рефлексія на той рік, який ми прожили. Не лише звіт, але ж я людина, я маю свої почуття, я маю свої емоції, і я ними з вами ділюсь про 2022 рік. Оце є моя рефлексія. Цікава доля експонатів, які прибули до нас з павільйону ВДНХ з виставки про Чорнобиль. Колись буде цей музей у Славуті, чи як планувалось? Так, да, але він потребує капітальних видатків. Чергове на це, про це нагадую, що ми не можемо сьогодні витрачати кошти на такі речі. Вся ця експозиція, яку ми отримали, яку нам віддали, подарували, знаходиться у нас на складах. Підприємство, в якому воно знаходиться, доповідає, що все на місці, хоча і дуже переживає, що займають вільні площі, можливо, хтось би взяв в оренду, але поки що ми зберігаємо і маємо ці плани відновити експозицію «Чорнобиль-подорож у Славутичі», тим більше, що ми ще й втратили логістику в Чорнобилі, було абсолютно доречним зробити цю частинку тут. Ну, я знаю, що у нас є Zoom, давайте спробуємо, може, підключити. От запитання до Део. Део Славутич об'ясняє, чому сейчас, не може об'яснити, чому зараз не може зремонтувати дороги. Ну, що мешає тим засипати щебінь, утрамбовувати здоровенні ями біля блокпостів у направлення Гути? Може, мешає відсутність робочого настрою? Ну, давайте спробуємо включити наш Zoom. Справді, в нас технічно ми готові до цього, побачимо, як воно спрацює. Сергій Леонідович Шершень, директор КП ДЕУ, має бути з нами. Сергій Леонідович, чи готові ми дати інформацію славутичанам, коли ми почнемо в цьому сезоні ремонт доріг? Вони справді після зимового сезону потребують негайного ремонту. І чи можемо ми щось зробити дуже швидко, прямо завтра, да? От прямо, ну окей, не п'ятниця, з понеділка почати. Понеділка. Так, можемо включити і вивести на екран Сергія Леонідовича? Ні, якщо він є. Він є, я його бачу, чи бачите? Він є. Мене чутно, ні? Я вас точно чую і сподіваюся, да, мені підказують, що все в нас добре з Zoom, і ви можете розповісти нашим мешканцям, коли ж ми почнемо ремонтні роботи в цьому році. Ну, на жаль, в цьому році, як і завжди, початок роботи залежить не тільки від нашого підприємства, а ще й підприємства виробників асфальту міста Чернігова. Аналіз роботи минулих років показує, що це десь середина квітня. У нас є можливість на сьогоднішній день розпочати роботи і по ямковому ремонту нашими силами. Але ж погода, на жаль, показує, найближчі дні буде морозною, тому я сподіваюся, це буде, я так думаю, з тижня почнемо, з початку тижня. Наступного тижня почнемо. Ну, зверніть увагу справді на ті найбільші ями, які є, щоб ми дали можливість людям пересуватися в своєму транспорті. А зрозуміло, що якісний ремонт має бути з якісним асфальтом. Мені здається, ті латки, які ми клали, хотілося б, зрозуміло, капітального ремонту, але поки що поточним будемо. Вони достатньо якісні, вони витримали зиму, з'явились нові натомість, тому працюємо з цим. Так, будемо працювати. Дякую. Ну, якщо ще вийшло, давайте ще з медициною поспілкуватись. Ну, цікавий досвід, ми його практикували раніше, давайте попрацюємо. Ми справді всією командою, я не знаю, чи можемо ми вивести весь Zoom, всю галерею. Да, давайте побачимо, учасників. Хто нас дивиться. Да, я попрошу включити відео всіх присутніх, тому що всі, я так розумію, онлайн дивляться в Ютубі, а не в Zoom. Тому включаємось, колеги. Вся команда тут, вся команда з міським головою, і наші керівники, і наші депутати деякі, тому працюємо. А наступне питання в нас до кого буде? До медиків. Медицина. Тут 5 питань. Все, Георгій Олександрович, готуйтесь. 5 питань до лікарні. До лікарні. Я буду вам, я так розумію, транслювати. Я не в Zoom, тому ви перекладаєте. Да, можливо, ви, бо шановні глядачі, я з навушничком, в мене мікрофон в Zoom, і я буду транслювати ці питання. Є?
Так. Що, щось треба робити з східними дверми в больницю, бо дуже незручно, вони ледь відкриваються, дуже тяжко. Потрібно відреагувати, відремонтувати доводчик, зробити його слабкіше. Да, я буду больні... дублювати, вибачте, да. Що ми двічі будемо задавати питання. А, проблема з вхідними дверями, я так розумію, в центральний корпус, да. Де є потреба, щоб доводчик працював краще, ну і взагалі звернути на них увагу. А при нагоді, я думаю, що ми їх і замінити в цьому році повинні, якщо, знову ж таки, капітальні видатки дозволять, це точно капітальні видатки. Будь ласка, Георгій, вам слово, ми вас слухаємо. Доброго дня, дякую за фідбек з приводу доводчика, полагодимо, це не є питанням до себе вже. Ну я теж записали, добре, доводчик вже записали, рухаємось далі. Так, да. Людей в больниці багато, по 5 ліжок у палаті, забагато душно, незручно, навіть тумбочку не можна поставити біля ліжка. Так, 5 ліжок в палаті – це забагато. Людям душно, незручно. Чи можемо ми зробити більш комфортні умови? Чи це є певні нормативи? Дайте нам, будь ласка, інформацію. З приводу кількості пацієнтів у палатах, так, є невеличкі палати на 1-2 персони. Це передбачено деякими розпорядженнями, де наказуємо. З приводу 5-6 ліжок на 1 палату. Це зараз... таке навантаження на лікарню. Тобто на сьогоднішній ранок у лікарні було 100 людей перебувало, тобто палати зайняті. З приводу духоти, ну, це добре. Це значить, що у нас тепло. Ну, але повітря має бути свіжим. Ну, дивіться, якщо в нас такий наплив, можливо, нам треба розглянути і відремонтувати ще, може, одне відділення для того, щоб розширити. Я казав в своєму звіті про те, що в нас суттєво зріс пацієнтопотік в лікарні, і це добре. Це, ще раз повторюю, означає, що ми маємо втримати лікарню і вийти на фінансування нормальне. Але й комфортні умови також треба. Зрозумів, просто сьогодні цих умов інших немає, бо багато людей. Так, зараз багато людей, та фізично в мене не вистачить персоналу на відкриття ще одного, наприклад, медичного поста. Тобто це лікарсько-медично-сестринський пост організовується. Нема зараз такої кількості персоналу для обслуговування додаткового посту. Тобто це... лікуйте швидше і відпускайте людей додому. Лікуємо так, що як можемо. Як це запитання, щоб я їх не дублював. Так, тоді я зачитую, шановні колеги, питання, попрацюю замість вас. Штативи закупіть, бо не вистачає, градусники прості, це саме необхідне. А медпрацівники у вас великі, молодці. Штативи, градусники. Штативи, градусники, це все туди ж. Багато людей зараз перебуває в лікарні. Ну, давайте це точно закупимо, ну це не важко зробити, ми можемо це закупити, це невеликий кошт. Беремо в роботу. От як з доводчиком, мені сподобалась ваша відповідь. Вже записав, тому і тут ми вже записали. Дякую. Так, ви спілкуєтесь з депутаткою Смоглюк. Вона публікує, що допомагає медикам первинок свого округу. Хай би і нашій поліклініці подарувала новий кардіограф, бо навантаження велике, перегрівається, зупиняється і погано працює. Що з кардіографом у нас не так? Скільки мені відомо, на даний час кардіограф, який є на провинції, він працює з ним добре. Так, навантажені кардіографи є. Ми зараз їх передаємо як потребу у меддату. Це меддата департаменту, це такий майданчик. Кожна лікарня може щось попросити у департамент, чи наприклад, у міністерства, якщо буде центральний розподіл цих засобів або обладнання. Так, нас на даний час є дефіцит з кардіографами. Ми зараз займаємось тим, щоб нам їх дали. Тобто кардіографи мають бути, і давайте скажемо для наших мешканців приємну новину від НАЕК «Енергоатому». Два стоматологічних крісла нам обіцяють і ще щось. І гемоаналізатор для лабораторії, для пришвидшення аналізів. Тобто вся співпраця продовжується. Добре.
Дякую. По медицині. Дякую по медицині більше. Пане Георгій, я вам дякую. Дякую всьому колективу. Хоча є одне питання. Воно, мабуть, не кути для вас. Для відвідувачів басейну. Басейну хотіло б знати більше інформації. Ну і ще. Довідки в світі ніде не дають для відвідувачів басейнів. Тільки у ну, слово течі. Дивіться, колеги, по басейнам. Мені теж не подобається ця історія, що ми маємо йти і якісь щось процедури десь проводити для того, щоб отримати папірець і прийти в басейн. Справді, в фітнес-центрах, фітнес-залах, в всіх містах не вимагають цього. Мені наші фахівці доводять, що у нас нижчий рівень хлорування води, це краще для організму, вона не така шкідлива, тому ми вимагаємо довідки. Ну давайте переглянемо цей момент, я погоджуюсь, що вже він перезрів для того, щоб знайти алгоритм без цих довідок відвідувати басейн. Щодо цінової політики, не було звернень від комунального підприємства щодо перегляду тарифів, але з великою ймовірністю тарифи на басейн будуть переглянуті, вони будуть відповідати сьогоднішнім умовам. А максимально будемо надавати можливість пільговим категоріям населення отримувати цю послугу безкоштовно або дешевше. Але те, що ціна на відвідування басейна буде зростати точно, тому що там і електроенергія, і витрати води, і врешті-решт зарплата персоналу також має змінюватися. Чому про знищення вибухового в Ужгородському районі попереджують майже всіх, а про навчання на полігоні в околицях міста Славутича – ні? Тому що це навчання на полігоні, і ми не маємо розголошувати, границя, чим займаються наші військові. Якщо відбуваються якісь шумові речі, ми намагаємось максимально швидко повідомляти, що не переживайте, все працює, все стежиться, відстежується для того, щоб людей заспокоїти. Якщо щось буде не так, якщо будуть якісь загрози, ми обов'язково про це будемо повідомляти. До речі, було дуже багато дзвінків позавчора, якщо я не помиляюсь, коли наші військові, наші силові структури відпрацьовували прикордонну територію. Це звичайне планове відпрацювання. Будьте до цього готові, ці відпрацювання можуть збільшитись в кількості і бути частішими в Славутичі. Спокійно до цього відносимось, перевірили документи, подивились машинку, переконали, що у вас немає незареєстрованої зброї і вперед. Тому не треба вигадувати різних історій про те, що там вже кордон прорвали, ДРГ тепер їх шукають в Славутичі і все таке інше. Інформуємо вас, інформуємо абсолютно чесно, щиро і відверто про ті події, які є. Щодо навчання військових, не маємо права розголошувати це, але якщо вибухові якісь речі відбуваються, ми намагаємось дуже миттєво інформувати про ті групи соціальні, які в нас є, я вже згадував, в соціальних мережах маю на увазі, які ми адмініструємо, там інформація ця з'являється достатньо оперативно. Ну там була річниця початку війни, тому там було так тривожно. Ну, звичайно, було тривожно, коли збивали дронів в Чернігівській області. Бо щось там летало над нашим містом, кажуть. Ну, кажуть, що над нашим, бачите, в Криму дрони збивають і за 100 кілометрів чують. То треба враховувати, що і ми за 100 кілометрів можемо чути. Тому ні, це було не біля Славутич, це було в Чернігівській області, але да, ми ці вибухи чули, і вони нам нагадали про лютий-березень минулого року. Це правда. У Києві знайшли просрочену гуманітарку, а в нашому місті такого нема? Ну, я вже казав про це. Ми слідкуємо. У нас є матеріальний резерв продуктів довготривалого зберігання, але ми пильнуємо за термінами зберігання. І коли термін вже підходить, там, 2-3 місяці залишається, ми віддаємо цю гуманітарну допомогу, цю допомогу або внутрішньопереміщеним особам, або людям, які опинились в важких життєвих обставинах, приймаємо комісійне рішення, є відповідні служби, які цим займаються, і роздаємо для того, щоб, звичайно, продукти не зіпсувались. Є наш місцевий матеріальний резерв, який ми можемо оновлювати. Є в нас ще механізми, завдяки яким ми намагаємось оновлювати і те, що є, певні продукти, не буду їх розголошувати, але все це працює. Тому ні, ми пильнуємо за термінами придатності і викидати на смітник, зрозуміло, продукти після того, що ми пережили в березні минулого року, ми не готові. Це питання цікавить не тільки, ця відповідь цікавить не тільки мене, чи можливо перенести або розширити пішохідний перехід біля автовокзалу? Адже більше людей ходять на ринок та АТБ, а не на автовокзал.
Я думаю, ми маємо розглянути це питання обов'язково. Справді, там вже аварія була. Да, справді, там треба з цим пішохідним переходом щось робити, тому що автовокзал фактично не функціонує в тому вигляді, як раніше. А поток людей йде справді до АТБ і на ринок. Ну, подивимось, як це можна змінити, щоб знову ж таки хоч трошки залишатись в правилах дорожнього руху. Тому що це тільки Славутич може під кутом робити пішохідні переходи, бо так зручно людям. Да. А спробуємо зробити зручніше. Беремо в роботу. Протягом багатьох років безуспішно питається розширити освітню сферу у Славутич. Філії інституту, коледж тощо. Чи існує актуалізована пропозиція управління освіти чи міськвиконкому, пропоную розмістити її на офіційному сайті Славутича, надати можливість мешканцям міста протягом місяця обговорити цю пропозицію, далі місяць на обробку проведених зборів, семінарів тільки не в онлайн, а вживу, і з метою вироблення прагматичного і реалістичного варіанту дій. Таке складне запитання. Ну, я так розумію, мова йде про вже вищу освіту. Мабуть, або середньоспеціальну освіту. Да. Ну, точно не про середню освіту, бо тут розширення, великий сумнів, що нам треба щось розширювати. Те, що треба реформувати, але те, що розширювати закладів у нас вистачає, наповненість класів у нас абсолютно комфортна. Якщо ми кажемо про вищу освіту, треба розуміти, що вища освіта потребує абітурієнтів. Внутрішній, назвемо це ринок, або внутрішня кількість абітурієнтів в Славутичі, ну, точно не дозволяє нам сьогодні казати про стаціонарне навчання, про очне навчання безпосередньо в Славутичі, навіть філії. Бо хоч це філія, хоч це центральний вуз, освіта має бути повноцінна, і послуга освітня має бути повноцінна. Тобто всі викладачі мають бути, або приїздити до Славутича, або бути тут в Славутичі викладати. Тому я не бачу, чесно кажучи, перспективи в найближчому часовому періоді відновлення вищої освіти в Славутичі. Саме таку, яку ми мали раніше, або яку прагли відновити декілька років назад, коли активно займалися філією політеха, потім Чернігівський технологічний залучали також з метою відкрити відділення саме в Славутичі. Ну, немає сьогодні дітей, які випускались без шкіл і готові були залишатись в Славутичі в необхідній кількості. Тому я не бачу сенсу в цьому диспуті великого. Да, якщо ми кажемо про профільну технічну освіту середню, то знову ж таки інше питання. А як сьогодні фінансується профтехосвіта? А фінансується вона виключно за місцеві бюджети. Тому ми можемо це організувати, тільки за це і платити нам доведеться. А ми, до речі, на зустрічі з президентом НЕК, з Петром Борисовичем Котіном, обговорювали створення на базі Славутича саме такої середньої спеціальної освіти для потреб їх компаній, для потреб НЕК «Енергоатом», з урахуванням того, що в них грандіозні плани по будівництву нових блоків, розширенню майданчиків, і готувати цих фахівців середні ланки в тому числі треба. І от коли в нас є партнер у вигляді НЕК, який готовий фінансувати хоча б частково ці витрати, тоді ми можемо про це вести диспут. І тут мені здається, що ключовими, на жаль, є не наші бажання, а можливості тих, НЕК, або тих, хто готовий займатися вищою освітою. І оплачувати. Платити, хто за це буде. Все правильно. Платити, хто за це буде. Сьогодні політех київський, імені КПІ імені Сікорського, немає заповнених бюджетних місць в центральному своєму вузі, бо немає абітурієнтів. По деяким спеціальностям просто недобори. Тому питання дуже важке, дуже непросте, але воно точно не вирішиться від того, що ми визначимо бажання наших батьків або дітей отримати ту чи іншу вищу освіту тут в Славутичі. І я прогнозую, що ми отримуємо так: 5 абітурієнтів на медичний напрямок, 6. Просто умовні цифри називаю на інженерів, там 10 культура і так далі. Да? Тобто це абсолютно нереальні цифри для того, щоб тут відкривати очне відділення будь-якого вищого навчального закладу. Це має бути абсолютно інший процес. Вищий навчальний заклад визначає локацію, територію, пропонує дуже високоякісну, класну
послугу, ми з свого боку забезпечуємо всю соціальну інфраструктуру, там, спортзали, басейни, музеї, всю систему розваг, проживання врешті-решт, будівлю даємо, а вони залучають абітурієнтів з усієї України, може, за її меж. Тоді ця вища освіта може претендувати на життя. От в такому алгоритмі це має працювати, тому дякую за пораду, але моє бачення саме таке. Про нові підприємства. А чи будуть Славутичі відкриватися нові підприємства? Людям не йде працювати. Ну, ми вже згадували про релокацію бізнесу у Славутич. До речі, ще під вопрос, якийсь маріупольський бізнес? Так, да, якраз про них трошки розкажу. Це сімейний бізнес, який релокував з Донецька в Маріуполь, а тепер вони в Славутичі. Це виготовлення сухих сумішів продуктів. Вони навіть провели ребрендінг, називались «Азовська фабрика кухні», тепер це називається «Нова кухня». Наразі релокація триває, обладнання встановлюється, завозиться і тестується. Не буде 1000 робочих місць, але до 50, я думаю, що при своєму розвитку вони створять робочих місць, і для славутичан буде можливість на ці робочі місця потрапити. Мав комунікацію з нашим бізнесменами щодо виробництва сільхозтехніки, якщо ви пам'ятаєте, да. Томас Карптер, да, є в нього наміри повернутися до Славутича і це відновлення. Це не можна назвати релокацією, це називається повернення роботи. І сподіваюся, що цей сезон він вже буде тут і також будуть робочі місця. Ну, а далі поліклініка, якщо ми знайдемо фінансування і створимо умови, класні, комфортні умови для малого підприємництва, то на базі цієї будівлі, як центру ВПО з бізнес-моделлю, також мають з'являтися підприємства. Поки в найближчій перспективі саме це. Маємо бізнес-парк, маємо наміри в прикордонній зоні домогтись все-таки преференцій для бізнесу, а найключовіше певних гарантій для інвестицій, тому що в прикордонні інвестувати завжди боязно, ти можеш їх втратити. На форумі в Варшаві, на якому був, ми вже обговорили про те, що розглядається міжнародне страхування від військових дій в прикордонних територіях. І це гарний сигнал для нас. Це справді дасть можливість з інвесторами розмовляти на іншій мові. Ми можемо страхувати ваш бізнес від військових дій. Компенсують страхові компанії, міжнародні організації такі втрати. І ще от ви коснулись теми, як з якою ви розмовляли у Польщі, один із чотирьох проєктів створення північного ядерного хабу. Чи виконувалось технічно-економічний аналіз розрахунків такого проєкту? Пропонувати такий проєкт для реалізації у Славутичі означає витрати зусилля та час працівників, які оплачуються з місцевого бюджету. Це мертвонароджена дитина. І потенційно лише укладання підготовки та реалізацію проєкту ядерної енергетики це право мало перспективне для України, а це вигідно і окремому містечку. Наприклад, не краще завершити проєкт у Харківському фізико-технічному інституті. Я не знаю, що там за проєкт. Ну, скоріш за все, людина фахова. Єдине можу заспокоїти в тому, що бюджетні кошти на цей проєкт не витрачаються. Так. Це абсолютно ініціатива активних славутичан, які дотичні до атомної енергетики, до досліджень, до науки в атомній енергетиці. Можливо, занадто гучну назву ми придумали для цього всього. Це така наша мрія. А мрія дуже проста – об'єднати під одним дахом всіх, хто займається цим напрямком. А в нас є та ж сама філія КПІ, яка має програму підвищення кваліфікації і зняття з експлуатації. Сьогодні вони розглядають можливість програму підвищення кваліфікації фізичного захисту, екологічного напрямку, альтернативної енергетики. Ми маємо тут відділення Інституту проблем ядерної безпеки. От об'єднати їх всіх під одним дахом, створити певний каворкінг, ще раз повторю, можливо, це загучна назва, але створити такий центр, мені здається, абсолютно слушна ідея. Вона не вимагає сьогодні від нас бюджетного фінансування, ми шукаємо під це залучення ресурсів, залучення зовнішніх ресурсів. Ну і знову ж таки, повертаємось до атомремонтсервісу. Це учасник процесу в атомній енергетиці. Ну, абсолютний учасник. Так? Ми маємо сьогодні непогану співпрацю, і вона може розширюватись. І чому цей центр не може бути базою і для підготовки фахівців на їх майданчики, для НЕК «Енергоатому». Тому дозвольте нам фантазувати, дозвольте нам
створювати ці проекти, і інколи ці фантазії перетворюються в реальність. Да, це було гарно. Декілька років тому була закуплена автономна установка підігріву води на басейні Лазурний. На час установка не введена в експлуатацію, і коли планується почати використовувати обладнання, щоб забезпечити постійну роботу басейну? Поправлю трошки. Сама установка, сам проєкт реалізований в повному обсязі, введений в експлуатацію. Єдине, що проєкт не передбачив, а фінансувався він за рахунок обласних коштів і реалізовувався обласним департаментом житлово-комунального господарства. От в чому проблема, коли не ми реалізуємо проєкт? Да? Зацікавленість, мотивація трошки інша. Трошки інша. Проєкт реалізований, обладнання стоїть, перевірили, кажуть, все працює. А ту рідину, яку треба було залити, не закупили, а вона коштує грошей. І грошей немає. Да, ми виділяли на це кошти. Я думаю, що ми в цьому сезоні, в міжсезоні, запустимо установку. Це теплові насоси, які мають підігрівати теплоносій для того, щоб вода в басейні і влітку була теплою, і ми могли її експлуатувати. Тому в експлуатацію введено, закупівля проведена, і в цьому році задача стоїть, щоб басейн все-таки працював. Зараз ми відновимо його роботу в звичайному режимі, бо є теплоносій в мережі, а далі спробуємо перейти на автономне енергопостачання теплоносія через теплові насоси. Ну, ще питання по термомодернізації. На 62 мільйона, а чи вирішено, які об'єкти будуть проходити цю модернізацію? Так, ще раз, на 62 мільйона. На 62 мільйона якась термомодернізація, про яку ви розповідали десь. Да, ну, 6,2 мільйони євро, те, про що я казав, казав в своєму звіті. Мова йде про міні-ТЕЦ на біомасі з ОРСІ-модулем, який генерує електроенергію, має теплову енергію. І заміна насосів нашої системи теплопостачання, централізованих мереж, для того, щоб ми могли балансувати з урахуванням того, що споживання в нас змінюється, плюс з'являються додаткові потужності генерації. Тому цей проєкт направлений саме на централізовані мережі і на генерацію теплової електроенергії для нашої критичної інфраструктури. Чи планується встановити ретрансляційну вежу для радіостанції FM у Славутичі? Таке було таке питання вже? Було. Ну, дивіться, 106,6 FM ретранслятор мало. Мені повідомляли, що він там вийшов з ладу, але я думаю, його відремонтують найближчим часом. Тобто така вежа є. 106,6 FM має працювати. Попрацюємо з іншими радіостанціями. Якщо вони проявлять інтерес, ми готові будемо надати місця встановлення таких ретрансляторів. Завжди йдемо на зустріч, коли є запит. Ми активно працюємо, в тому числі з мобільними операторами щодо по забезпеченню резервного живлення для їх обладнання. І вони йдуть нам на зустріч, тому вважаємо, що цей сезон ми підготувались до будь-яких критичних наслідків по відключенню. Сподіваюся, що їх просто не буде. Ну, як спеціаліст з телебачення та радіо, можу сказати, що ми дуже маленьке місто, і це буде тяжко заінтересувати ще якісь радіостанції транслювати. Ну, це тільки ретранслятор посилити хвилю, да, можна. Да. Окрему FM-станцію ми точно не затягнемо, це нереально. Це, да. Це дуже кропітка робота, дуже недешева робота, насправді. Да, і реклама і на такий нужна. Регіон ми не транслювати потягнемо. Ніхто не буде, це точно. І, мабуть, останнє запитання, тому що вже ми майже 4 години у прямому ефірі. Будь-який мер працює не саме з командою, яка займає керівні посади в інфраструктурі міста. Чи вважаєте ви, що діючі керівники інфраструктурних підрозділів нашого міста – члени вашої команди? А головне, чи вважають вони членами вашої команди? Хотілося б почути саме від вас, наприклад, в сфері програми «Запитай у мера». Чи відчуваєте ви єдність у місцевій владі Славутича, чи ні? Для містян це дуже важливо, і як завжди, і найкращі побажання вашому здоров'ю. Дякую за побажання здоров'ю. Ну, дивлюся прямо в екран, в зум на свою команду. Абсолютно. А вони ще дивляться, то? Ще всі тут, все нормально. Абсолютно впевнений. Покажіть, будь ласка. Да, ну, якщо можна, да, можемо включити ще раз на екран. Хтось з відео, хтось без відео, хтось написав «Ми тут». Все нормально. Команда є, команда працює, в команді я впевнений. Абсолютно так, ми можемо сперечатись по якимось питанням, можемо мати різне бачення на вирішення тих чи інших
проблем, але я завжди кажу, це комунікаційний майданчик однодумців, де сперечаються однодумці, а не опоненти. Точно впевнений в своїй команді, точно впевнений в тих людях, які сьогодні працюють, чи плануються кадрові зміни. У нас немає лавки запасних, відверто скажу. І тому я маю довіряти тим, з ким працюю сьогодні. І я це роблю. І впевнений, що буду отримувати, як і ми з вами, і зворотній ефект. Бо коли ти довіряєш людям, це їх мотивує, і вони намагаються цю довіру виправдовувати. Тому дякую всій своїй команді. Хочу, щоб ми всі з вами разом цій команді подякували, яка в 22-му році вистояла, пережила і утримала місто разом з вами. Зрозуміло, що тут має бути не команда мера, а команда громади. Вся громада має бути єдиною командою. Так не буде. Ми завжди будемо сперечатись про щось. Хтось буде гратись в політику, а хтось буде займатися політиканством. Але це був би найкращий варіант. А та команда, яка працює зі мною, я вам всім дивлюсь в очі і щиро дякую. Дякую за 22-й рік, який ми пережили. Дуже непростий. Повторити не хотів би ніколи. От ніколи знову. Да? Це наш девіз. Ніколи знову. А інколи ця команда змінюється, оновлюється, приходять одні люди, їдуть інші, хтось змінив місце, де він живе, хтось змінив роботу, якою займається. Це нормальні об'єктивні процеси. Так в житті буває. Ті, хто сьогодні працюють, вони найкращі. Це 100%. Мабуть, ставимо крапку. 2 години 45 хвилин – це забагато для людини розмовляти практично. Потрібно весь час, тому дякую вам, Юрій Кирилович, дякую за розповідь про 2022 рік і перспективне майбутнє у 2023. Головне – перемога. Да. 23-й – треба перемогти, далі все буде. Всі питання в нас зафіксовані, ви можете продовжувати їх задавати. Програма «Запитай у мера» продовжується, те, що я вже казав. Ще раз всім дякую за ваше терпіння, за вашу толерантність, а найголовніше – за те, що ви славутичани. Всім дякую, дякую всій команді, дякую вам, дякую вашій всій команді, яка тут працювала, тому що прямий ефір ще й з зумами, презентаціями, всім іншим. Це не все так просто, як здається на екрані. Тому всім-всім велика подяка, тихого, спокійного вечора нам всім і найголовніше перемоги. І дякую нашим всім оборонцям за те, що ми сьогодні були в цьому ефірі. Дякую. Дякую всім і до побачення у наступній програмі «Запитаю мера». Деякі питання вже ви підготували. Дякую вам. Дякую.